Дай вам Бог здоров'я, з любов'ю і вдячністю до вас, я Сергій Степаненко. Ви на каналі SEIM – успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. У нашому житті зачасту виникають практичні потреби в вирішенні наступних питань. Як побороти сон? Як не заснути за кермом авто, на роботі, на нудній нараді, на нудному публічному зібранні, за комп'ютером, на уроці, на парі в вузі? Чи вночі при необхідності? Як швидко збадьоритися? Як перемогти страх, коли страшно перед спортивними змаганнями, публічними виступами, здачею іспитів, відвідуванням керівника? Як отримати впевненість в собі? Як управляти емоціями? Як побороти хвилювання, панічний страх, тривогу, переживання? Як заспокоїтися? Рішення цим питанням повинно бути таке, що в будь-який момент без додаткових засобів його можна було застосувати. Це рішення – дихальна методика, яка перейшла в звичку. Правильною звичкою для здоров'я людини є звичка правильно дихати. Я хочу бути здоровим, тому вчуся правильно дихати. А ще правильне дихання робить людину витривалою, продуктивною, сильною, впевненою. Голос робить приємним. Укріплює легені для захисту від коронавірусу і інших вірусів. Я хочу бути витривалим, захищеним, впевненим, тому вчуся правильно дихати. Для цього я маю в користуванні три секретних способи дихання. Перший – загальний для здоров'я і продуктивності. Другий – п'ятихвилинний для загального розслаблення. Третій – двохвилинний для екстрених ситуацій, щоб побороти сон, страх і хвилювання. На прохання багатьох людей сьогодні для вас я відкрию третій секрет. Ласкаво просимо вас на сеанс управляємого дихання. Саме для екстрених ситуацій, для збадьорення і усунення страху чи хвилювання. Інші, перший і другий способи наступних відео. Посилання під відео та на заставці по закінченню. Я розкажу про дихальну практику, яку я використовую. Щоб не сталося, коли мені потрібно виходити на ринг і є спортивний мандраж. Чи коли я хвилююсь перед виступом, чи коли засипаю на доповіді нудного лектора, де явка обов'язкова. Чи просто коли вморився, а потрібно працювати. Чи воджу автомобіль і відчуваю втрату концентрації. Я завжди роблю одне. Дихаю повітря і затримую дихання. Наскільки? По-різному. Від 30 секунд до 3 хвилин. Скільки раз? Від 1 до 3. Все залежить від обстановки, від степені страху чи втомленості. Роблю скільки потрібно. Найефективніша дія – від затримки дихання до запаморочення в голові. Вдихати потрібно 3-5 секунд носом чи ротом за бажанням. Краще вчитися вдихати і видихати непомітно. Так робити і для відновлення дихання. Чому так? Бо коли ви знаходитеся в людному місці, перед спортивними змаганнями, на нараді, в залі, привести себе в відмінний стан потрібно непомітно. Повторюсь, кожний практикуючий таке дихання може вибирати свій зручний варіант дихання – носом, ротом чи їх поєднання. Але бажано робити це непомітно. Видихати бажано носом зі швидкістю видиху для стандартного вашого дихання. Так буде менш помітно оточуючим. І якщо у вас такий видих схожий на зітхання, просто в момент видиху зробіть невеликий рух тулубом і руками. Ваші спеціальні дихання стануть непомітними оточуючими. Можливий варіант застосування методики видих, затримка дихання, а потім вдих. Тоді видиху взагалі буде непомітно. Головне, щоб для обох методик ви після виконання циклу затримки дихання навчились непомітно відновлювати дихання. Робіть це з якимись рухами, і ваші дихання не будуть помітні оточуючими. Один із секретів непомітності – відмова від грудного дихання, а дихання діафрагментальне – животом. Я вдихаю носом, видихаю носом, бо так повітря підігрівається, очищується. Цей спосіб дозволяє зробити дихання непомітним, оточуючим і подовжити видих. Дихальну практику можна виконувати лежачи, сидячи, стоячи, йдучи чи виконуючи легкі фізичні навантаження. Краще сидячи чи лежачи. Дихаю животом.
Найкраще перед початком практичного постійного застосування такого способу дихання вивчити методики правильного діафрагментального дихання, дихання животом. Посилання на такі роз'яснення внизу під відео. Саме зараз ми розпочнемо дихальну практику. Варіант 1. Вдих, затримка, видих, відновлення дихання. Так легше і можна довше робити вправу. Варіант 2. Видих, затримка, відновлення дихання. Так складніше. Попробуйте обидва варіанти. Який для вас краще, то і використовуйте. Якщо ви освоїте цей метод, перегляньте відео для отримання сили і для розслаблення. Посилання внизу під відео. Разом зі мною проводьте дихальну практику. Вас вийде. Чекаю вас щодня, а зараз розпочнемо. З Богом! Глибоко дихаю і затримую дихання на одну хвилину. Я відчуваю і усвідомлюю своє тіло. Якщо руки чи ноги поколюють, або я відчуваю, що температура мого тіла змінюється, це нормально. Так я роблю фантастичні покращення для себе. Я практично досягаю цілі. Я видихну через 3, 2, 1. Я видихаю. Я вдихаю, я видихаю. Я вдихаю, я видихаю. Я вдихаю, я видихаю. Глибоко вдихаю і затримую дихання на одну хвилину. Я відчуваю і усвідомлюю своє тіло. Якщо руки чи ноги поколюють, або я відчуваю, що температура мого тіла змінюється, це нормально. Так я роблю фантастичні покращення для себе. Я практично досягаю цілі. Я видихну через 3, 2, 1. Я видихаю. Якщо я виконав 2-3 такі цикли, я отримую повну рівновагу. Я відчуваю повне усунення негативного і готовність до поточних обставин. І не важливо, як розставлені фігури на шахівниці. Важливо твій наступний хід. Підберіть свій режим, щоб ви заздалегідь знали, що робити в екстрених ситуаціях. Якщо вам сподобався цей спосіб управляємого дихання, перегляньте інші. Ви можете щодня відкривати це відео і разом зі мною робити сеанс формування врівноваженості та здорового сну, чи отримання сили і відновлення можливості організму та його оздоровлення. Для тих, хто на сьогодні закінчив дихальну практику, чекаю на вас завтра. А зараз зверніть увагу на потребу розвивати діафрагментальне дихання, дихання животом. Воно буде потрібне і чоловікам, і жінкам. Зверніть увагу ще на потребу в інших дихальних практиках. Подивіться відео за посиланням внизу чи зазначені в кінцевій заставці. Вам найкращого здоров'я, любові, вдячності. Щодня тренуйте таке дихання разом зі мною, переглядаючи ці відео, і залучайте близьких. Чекаю вас завтра. Приєднуйтесь до нас. Уподобайте відео та канал, жміть лайк, підписатися на канал. Напишіть в коментарях, які ваші враження і ефект від такого дихання. Як ви побороли страх, сон, хвилювання
паніку. Щодня робіть вправи та переглядайте всі відео про сейм, розпочинаючи з інших методик дихання. Посилання внизу під відео. Та продовжуючи переглядом комплексу занять звичок та підсвідомості. Також для своєї користі переглядайте нові відео на каналі, їх буде більше 500 теоретичних та 100 практичних вправ. Насолоджуйтесь цікавим та робіть практичні вправи для себе. Пам'ятаємо, ви народилися бути визнаним, заможним, щасливим. А для цього потрібно мати здоров'я. Бажаю вам здоров'я, молю вас негайно вдосконалити своє здоров'я через застосування дихальної практики. Будьте здорові!